Народні загадки. Про небо, землю, явище природи. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Що світить по всьому світі? Поле неміряне, вівці нелічені, пастух рогатий. Усі його люблять, усі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Що у світі найбагатше? Кругом вода, а з питвом біда. Хто знає, де це буває? Без ніг, а біжить, без рук, а рукави має. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Про рослини і тварин. На городі молода, пишні коси розпліта, у зелені хустинки, золоті хова зернинки. Без рук, без ніг, а пнеться на батіг. Хто із води сухим виходить? Хто спочатку їсть, а потім вмивається? Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Удень сліпа, а вночі зряча. Двічі родиться, а раз умирає.